60 днів тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав суд у справі вбивства екс-нардепки Ірини Фаріон щодо 18-річного підозрюваного. Хлопець, мешканець Дніпра, В'ячеслав Зінченко, свою провину не визнає. До Львова прибув його адвокат та заявив, що оскаржуватиме звинувачення. Проте дочка померлої Фаріон, Софія, обіцяє зробити усе, щоб хлопець був покараний. Ви на Фабриці новин. Усі деталі у справі вбивства мовознавиці ми зібрали для вас у цьому відео. Мене звати Ангеліна Швець. Тисніть на лайк та підписуйтесь, щоб першими дізнаватися свіжі подробиці. У Галицькому районному суді Львова завершилось засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. В'ячеславу Зінченку призначили арешт строком на 60 діб без права внесення застави. Такий запобіжний захід вимагав прокурор. До 22 вересня підозрюваний перебуватиме у Львівському СІЗО. Прямо у залі суду 18-річному хлопцю одягли кайдани. Під вартою повели до ізолятора. Подивіться. Адвокат підозрюваного Ігор Сулема заявив, що подаватимуть оскарження цього рішення. Під час засідання сторона захисту попросила про м'якший запобіжний захід, а саме цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу захисту. Аргументував це так. Послухайте. Ще не проведена жодна експертиза, яка б могла ідентифікувати підзахисного з тою особою, яку бачила вся країна на фотознімках. Дане рішення буде оскаржене. Будемо подавати апеляцію, заявив Ігор Сулема. Не визнає своєї провини й сам підозрюваний. В'ячеслав Зінченко, спілкувавшись із журналістами у суді, наголосив, що не відповідатиме на запитання щодо цієї справи. Розповів, хіба які книги подобаються, повідомив, що є кваліфікованим пілотом БПЛА, що його батько нині захищає Україну, пояснив, що до Львова із Дніпра приїхав, аби погуляти і дослідити місто. А врешті наголосив, Ірину Фаріон він не вбивав. Прошу послухати. Я нікого не вбивав, я ніколи не вбивав, з Фаріон я нічого не робив. Все. Коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінченні я повторюю. Однак заступник голови Національної поліції Андрій Нєбетов спілкувався із журналістами і дав зрозуміти, що Зінченко вже зізнався у вбивстві Фаріон. Ось що правоохоронець сказав, цитую. Він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації, як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, але він абсолютно проукраїнський. Я з ним спілкувався. Його батько служить в ЗСУ, він любить Україну, і йому здається, що він діяв правильно. Він вважає, що не треба розділяти українське суспільство. У нього були свої мотиви. Кінець цитати. Але є ще дещо цікаве. У телефоні підозрюваного В'ячеслава Зінченка знайшли книгу «Секретні інструкції ЦРУ і КДБ». Тож нині правоохоронці також перевіряють зв'язок 18-річного підозрюваного із Росією. Також слідство заявило, що він, ймовірно, готував замахи на життя інших політиків. Зараз СБУ розділяє версію про причетність спецслужб Росії до вбивства Ірини Фаріон, заявив перший заступник голови відомства Сергій Андрющенко. Цитую. Одна із версій – це причетність служб країни-агресора до організації вказаного злочину. Ми перевіряємо причетність затриманого до неонацистського руху, центр якого знаходиться в країні-агресорці, сказав Андрущенко. Правоохоронці також розповіли деталі розслідування вбивства екс-нардепки. Як стверджується, підозрюваний приїхав до Львова 9 липня та за час перебування у місті змінив 3 квартири. Він чекав на Фаріон близько 2 годин, не сходячи з місця. Також на місці злочину знайшли гільзу від кулі, яка є спортивною, а не бойовою. Правоохоронці стверджують, що допитали 900 свідків та дослідили 9 тисяч фото з камер спостереження. А ще у ході розслідування встановлено та опрацьовано понад 80 людей, які схожі на підозрюваного. Донька загиблої української діячки Софія Семчишин каже, що задоволена запобіжним заходом, який обрав суд для цього хлопця. Проте її досі цікавить, що мав на увазі В'ячеслав Зінченко, коли відповідав їй у залі суду. Ось цей момент, подивіться. Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Час показав. Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі.
Боротьба триває. 60 діб – це достатньо, щоб він відчув, що зробив. Але ми робитимемо усе, щоб покарати винних, прокоментувала рішення суду Софія Семчишин. Нагадаю, ввечері 19 липня у Львові невідомий вистрілив у мовознавицю і екс-нардепку Ірину Фаріон прямо біля її дому. Куля влучила жінці у скроню. 60-річну Фаріон госпіталізували в критичному стані після оперативного втручання та реанімації вона так і не прийшла до тями. Поховали Ірину Фаріон 22 липня на Личаківському кладовищі. Що думаєте стосовно усього почутого ви? Долучайтеся до обговорення в коментарях. Також підпишіться на Фабрику новин і натисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нових деталей у цій справі. До зустрічі!